Коростенська міська територіальна громада продовжує приймати біженців із зони активних бойових дій, а саме з міста Слов'янська. У суботу, 17 липня, до Коростеня прибула третя організована група внутрішньопереміщених осіб. Здебільшого це літні люди, які мають ряд хвороб та потребують більшої уваги, у тому числі і медичної. Тож до пункту тимчасового перебування біженців запросили лікарів, зокрема хірурга-онколога, невропатолога та сімейного лікаря. Розуміючи, бачачи, в якому психоемоційному стані перебувають громадяни, ми вирішили сьогодні вживу поспілкуватись, визначити степінь, які є захворюваності, оскільки я був попередньо в п'ятницю тут і побачив на власні очі, що люди потребують медичної допомоги, в тому числі і стаціонарної. Це люди після перенесеного інсульту. Також є люди, які знаходяться тут після перенесеного інфаркту, вони також потребують допомоги. Ми сьогодні оглянули їх, визначили схему наших дій і хочу проінформувати всіх, що незалежності від прописки, незалежності від підписаної декларації, з яким лікарем, медична допомога буде надаватись по всіх напрямках. Як стосується сімейної медицини, якщо потребує якоїсь консультації, так і вузькоспеціалізованої стаціонарної допомоги. Також є люди, які інсулінозалежні. Також з ними спілкувалися і будемо намагатись допомагати їм і в даній ситуації. Слід наголосити, що у пункті тимчасового перебування біженці забезпечуються харчуванням, надається гуманітарна допомога, людей реєструють в управлінні праці та соціального захисту населення та видають довідки внутрішньопереміщених осіб, а ще підшукують житло. Допомагають волонтери та працівники закладу, де розмістився пункт тимчасового перебування. У нашому місті вже десь понад 2000 людей переживає внутрішньопереміщених осіб. І хочу зазначити, що всі ці люди вже знайшли своє якесь житло, чи то квартиру, чи то будинок. І ці люди, які зараз приїжджають, ми теж максимально працюємо над тим, щоб вони перебували не в якихось місцях таких, наче школа там, чи якийсь дитячий садочок, як правило, це роблять і навіть в Європі. Ми працюємо над тим, щоб поступово вони роз'їхалися по своїм домівкам. Перші дві партії, які організовано приїхали, ми вже практично на 90% розселили. Залишаються просто люди, де там самотні чоловіки, а ті, в кого сім'ї, хто великими групами, ми їх вже розселили. Сьогодні серед головних проблем все ж таки залишається забезпечення переселенців житлом. Адже 100 квартир, які надали коростенці, вже заселені. Бо з лютого в Коростенській громаді проживає в середньому 2000 внутрішньопереміщених осіб. Тож підтримка держави, яка анонсує побудову котеджних містечок для переселенців, була б не зайвою. Ми чекаємо ще більш таких якихось рішень уряду про те, як буде забезпечуватися житлом. Ну, не хочеться там дуже сильно анонсувати, поки воно не зроблено, але планується побудова і таких котеджних містечок для людей внутрішньопереміщених осіб. Попереду у нас ще всіх багато роботи, але зараз люди приїжджають, їм треба надавати от житло, і над цим питанням ми працюємо, і тому звертаюся до коростенців. Є навіть сім'ї, які готові і платити комунальні якісь платежі, але їм треба надати це житло. Зараз будемо працювати більше по громадам, тому що ми зрозуміли, що які приїжджають там бабусі, дідусі, в них є пенсія, в принципі, вони зможуть, їм не треба роботу шукати, вони зможуть жити в селі. Тобто робота йде не перестаючи, практично не вихідних, не позаурочного якогось часу. Все робимо для того, щоб вони себе відчули в Коростені, як вдома. Отже, якщо ви маєте житло, яке готові надати внутрішньопереміщеним особам, це може бути квартира або приватний будинок, звертайтесь до управління праці та соціального захисту населення. Вас зареєструють. Нагадуємо, люди, які прийняли переселенців у своє житло, отримують по 450 гривень за кожного переселенця від держави.